Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми традиційно у вихідні дні обговорюємо найважливіші події тижня. У нас, мабуть, без перебільшення, найважливіша подія за останні 2 роки сталася. Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного і на його місце призначив Олександра Сирського. І ось про причини і наслідки цієї події ми далі будемо говорити. Микола Давидюк, політолог, долучився до нашого ефіру. Миколо, доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Ти знаєш, от минуло вже декілька днів і вже всі висловилися, і за цей час після звільнення Валерій Залужний навіть отримав звання Героя України, і ніби це в такій теплій атмосфері все відбувалося, хто не бачив відео, подивіться. Ось такі щирі обійми були між Зеленським і Залужним. Але все рівно до сих пір лишається, ну принаймні для мене, незрозумілі причини звільнення Залужного. Їх ніхто публічно не озвучував. Ну, такі, знаєш, відбулися загальними тезами, необхідно оновити генералітет, необхідно оновити військове керівництво. Для чого, навіщо, не пояснили, ну і так само незрозуміло залишається, де ж своє застосування тепер знайде Залужний, у війську чи поза військом. Чи зрозумілі тобі станом на зараз причини такої кадрової ротації? Ну, я думаю, що вони не зрозумілі великій кількості населення, вони не зрозумілі західним партнерам, які теж сказали так, що ну ми підтримуємо право шукати, хтось там взагалі дуже гостро вийшов, хтось менш гостро, але немає такої єдності, одностайності в підтримці такого рішення. От, і я думаю, що це цим питанням точно задається мільйони українців, для чого, маючи суперзброю в руках, звільняти, ховати. Ну, тому що Залужний був вже ж не тільки про військове управління. Це ж історія була і про лідерство, і про довіру, ну, і про баланси противаги авторитетності загалом в системі. І я думаю, що це і для населення, і для західних партнерів якраз була та ознака демократичності, яка не давала перейти в автократичність. Це перша річ. Друга, я думаю, що на рахунок Героя України, то він його не стільки отримав. Мені здається, що він вже був Героєм України, він просто легалізував це значення, офіційно отримавши якраз таки нагороду. Ну і щодо обіймів, я думаю, що це просто демонстрація його порядності та державності, да, як в Америці кажуть, стейтмен. Ну, це якраз справжній державник, який не тримається за посаду, не думає, що там тільки моє-моє, я хочу посаду, а це якраз нормальна поведінка. Володимир Зеленський обіймав щиро у відповідь. Дуже надіюсь. От. Але, наприклад, щодо майбутнього і РНБО, тому що сьогодні Зеленський вивів його з РНБО, ну, це теж питання щирості, бо перед цим вже пропонували бути керівником РНБО, а зараз навіть зі складу викидає. Тому але заради справедливості, якщо він не займає зовсім ніяку посаду, то він і не має, мабуть, бути в РНБО, так? Достатньо дискусійне питання, і знову ж таки, ці посади визначаються, ну, під час розмови. Давайте чесно, частина посад, які входять в РНБО, вони достатньо, ну, достатньо надумані, давайте м'яко скажу. Ну, от, а я думаю, що до майбутнього, ну, важливо йому не заважати. Тобто це певний об'єм сили, який може приносити велику користь для України. І тут важливо не ставити палки в колеса, там не керуватися заздрощами, не керуватися якимись там ще речами. Просто не заважати. Ну, я думаю, що ось це буде найголовніша річ, тому що запит почути Залужного є і в Україні, і в світі. Я думаю, що легендарний бойовий генерал, який от тільки з поля бою, що називається, відійшов. Тобто зрозуміло, що це цікаво почути і західним партнерам, і тим, хто гроші видає, і тим, хто зброю видає. І в НАТО це цікаво почути. Дивіться, вчора міністр оборони Данії говорить, що Росія нападе 3-5 років. При тому, що німці і голландці, і шведи говорили 5-7. Тобто час звужується, процеси пришвидшуються, і якраз таки, ну, що називається, живий Маннергейм, який міг би зробити тур по Європі для того, щоб розповісти ним, він би акумулював десятки мільярдів доларів і євро, і знову ж таки
перехилив би чашу Терезів там, де вона на нашу користь не перехиляється. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах голосування. Так? Тобто для багатьох конгресменів це була б мотивація, зустрівшись з ним, для їхнього електорату, сказати, ось, дивіться, там живий генерал МакАртур чи там Маннергейм приїхав, ми побачились, ну, він сказав, що буде ось так. І все. Типу. Тоді процес, знову ж, ми ж розуміємо, як працюють ось ці медійні процеси, навколо політичні процеси. Ну, от, і це якраз могла би бути козирна карта української історії на Заході. Тому що от зараз всі говорять, втома, не вистачає, інтерес падає, то це могла би бути нова хвиля інтересу, який міг би зайти на такі потужні проукраїнські хвилі і от додати, власне, там, де нам зараз не вистачає цього правильного українського вайбу. Тобто, якщо підсумувати те, що ти сказав, тобі теж до кінця незрозумілі причини звільнення, або ти погоджуєшся, що вони до кінця владою не були артикульовані політичним керівництвом? Я думаю, що це вже сталося, і тому зараз, ну, ця немає сенсу думати про причини. 100%, 100%. Тобто, ну, вже є факт. І ми можемо підвести там риску, що називається, як в Америці, легасі, та, типу, військове, тобто, який його спадок. Він захистив в ті моменти, коли в нас не вірив там ні Захід, ні частина нашого естеблішменту, ні частина навіть еліт в містах, тому що багато хто ж в містах, еліти там, мери ждали вже з російськими прапорами, то якраз таки лідерство по захисту. І ось ця козацька така, можливо, навіть в чомусь вона така простяцька доблесть, але, типу, беремо і знищуємо. Да? І ось цей вайб, він був дуже чітко зрозумілий, артикульований, що не домовляємось, не думаємо, не входимо в діалог, а просто знищуємо. Будь-де, де перейшли кордон хоча б на міліметр, знищуємо. І ось це воно пішло по всій вертикалі Збройних сил, по всій вертикалі населення. Ми пам'ятаємо, що ці перші дні, секунди і тижні надзвичайно великий мобілізаційний сплеск був, та, і люди просто на вулицях отримали автомати, йшли обороняти. То ось це лідерство захисту всієї країни і об'єднання всієї країни щодо захисту, от я думав, це його спадок. Це те, що ми повинні розуміти і пам'ятати. Ну, знаєте, беруть на роботу по різним причинам. Але в когось класна біографія, хтось дуже перспективний, в когось дуже класний досвід. Але звільняють в основному там 3-5 причин, у всіх вони плюс-мінус схожі. Ну, от, і причому тут звільняють не через те, що хтось зробив помилку, не через те, що хтось там не те сказав чи не те зробив. В даному випадку звільняють по інших причинах, ну, от, в тому числі, що не робили там достатньо багато помилок, через те, що там теж обмежували жив медіа і всьому. От, але я думаю, це вже минуле, просто важливо пам'ятати той спадок, яким він запам'ятався, що він зробив. І знову ж таки, розуміння того, що ця людина може бути надзвичайно корисною для держави. Тобто це той гравець, який ну, в даному випадку вийшла заміна, так, але ми розуміємо, що ну, типу, ціннісно і ресурсно він може бути катастрофічно потрібний державі. Це в тому, а чи бачиш ти зараз ознаки, що його збираються використовувати Залужного на користь державі? Чи все-таки його хочуть відправити на таку пенсію? Хтось, мені здається, хтось із українських медіа писав з посиланням на джерела про те, що Залужний сказав своєму оточенню про те, що мене, мовляв, там на дембель відправили. Ну, не знаю, це питання до оточення, я до нього не належу, але мені здається, що є історія, ми колись говорили з тобою про Цинциннаті, якого тричі визивали бути римським диктатором. Ну, диктатором в значенні не в тому, якому в нас є сьогодні. Тоді це був військовий полководець, який приходив захищати Рим, то його кликали тричі. От, і я думаю, що Залужного кликали двічі. Свого часу він займав генеральську посаду в 14-му році, в 22-му він, як Цинциннаті, займав посаду уже головнокомандуючого. Я більш ніж певний, що третій раз покличуть, враховуючи ці християнські православні вайби, то в нас дуже часто багато речей якраз відбувається по три. Тому я думаю, що точно ще країна покличе, країна... Бо, знову ж таки, Цинциннаті після того, як успішно захищав Рим, просто йшов...
просто йшов до себе в село, вирощував оливки, вино і займався своїм життям. Але потім його кликали. Це, до речі, улюблена історія Боріса Джонсона, тому що коли Борис йшов у відставку, його депутати так улесливо йому казали на останній вечірці, що ну ви повернетеся як Черчилль, ви будете точно другий раз. На що Джонсон сказав, ні, другий раз мені треба тричі як Цинциннаті. Тому в даному випадку, я думаю, що Україна його точно покличе. Тобто людина порядна, професійна, лідерська. Тобто це якраз що треба, що називається. Ну і от, власне, по своїх повадках і по комунікації це такий типовий зріз українця. І навіть не тільки сьогоднішній, а такий історичний зріз. Тому я думаю, що це якраз той меч, який, власне, часто відбувається між лідером і між його країною. До речі, знаєш, були побоювання, ну були, я так скажу, поодинокі, дуже поодинокі спроби і заклики вийти на Майдан і влаштувати там чи якісь мітинги, чи якісь акції проти цього кадрового рішення президента. Але заради справедливості треба сказати, що навіть представники опозиції, там деякі сказали, що нам, звісно, не подобається це рішення, але в час війни ми в жодному разі не закликаємо там виходити на Майдан і в якійсь такій більш радикальній формі демонструвати своє невдоволення. Тим не менш, якщо говорити про невдоволення, якісь, можливо, протестні настрої, чи вони будуть мати місце в найближчому майбутньому, відобразяться, наприклад, на, можливо, на якихось соціологічних замірах, рейтингах через це звільнення? Чи очікуєш ти якихось змін, власне, в рейтингах довіри до президента, наприклад, або в рейтингах, знаєш, коли людей запитують, країна рухається туди чи не туди, та я знаю, що ці вже показники змінюються. Словом, чи якось відобразиться звільнення Залужного? Ну, я думаю, що в нього виросте дуже сильно рівень довіри. Тобто весь негативний рейтинг, який є в долі особистості, ну, в долі, в значенні, в відсотках особистості Зеленського як політика, негатив перейде позитивом Залужному в довіру. Знову ж, ми не можемо говорити про рейтинги як соціологію, тому що вибори їх, ну, офіційно не міряють. Ми можемо говорити про довіру або любов населення, тобто там різні, там деякі західні партнери мірюють соціологію там лайк-дизлайк, типу там різні є форми зараз заміру в війну, але насправді я думаю, що зрозуміло, що виросте, закріпиться. Ну от, але ну це теж таке питання. Я думаю, що Зеленський, знімаючи Залужного, розуміє, що в наступні півроку, рік мінімум, йому не варто йти на вибори через те, що це просто буде самому собі ведмежа послуга. Тобто він тоді його виводить просто в однозначні лідери, я думаю, тому будуть затягувати. Вчора я навіть дивився на деяких, ну, знову ж таки, я думав, порядних сайтах, але виявилося, що не дуже порядних, вже почали писати якісь там замовні статті проти Залужного, тобто якась така, ну, відчуття якоїсь такої мілкої чорної кампанії, що неприємно, тому що це образ військового. І коли політики будуть, навіть звільнивши посаду, він її нормально по-офіцерськи віддав, передав, обійняв. Це ж державний мотив людини, він не думає про себе. Ми знаємо, що у нас деякі міністри там ще ж купу пасток розставляли, купа міністрів там ще шантажами займалися. То тут нормально, порядно. Ну, але дискредитувати і плювати в спину – ось це негідно. Тому що треба не забувати, він військовий. Він військовий, який з перших секунд боронив країну. І ось ці речі, які там з'являються… Так, а хто замовник? Ну, складно здогадатися, особливо читаючи контекст і джерело, якому так ця жовтизна наболіла, тому що, ну, просто таке брижання. Ну, от, неприємно це читати. І воно може спрацювати навпаки проти тих, хто це замовляє, хто це закидає, хто це розміщає, через те, що все-таки повинна бути повага до військового. І ось тут ці всі ігри – це дуже вторичні речі. От, я думаю, що зараз найголовніше просто дійсно не зосереджуватись на рейтингах, бо вибори, я говорив мільйон разів, ну, можна вибрати будь-які вибори. Ти гарно навів аналогію, лайк, дизлайк, я ж в жодному разі не про вибори, я про цю народну любов та народну довіру. Народна її зараз міряють по великому рахунку. Народна любов кристалізується і росте, однозначно. А Володимир Зеленський якось втратить чи набуде, якщо ми говоримо про народну любов через це кадрове рішення?
Він не пояснив, чому він так зробив і для чого. І в багатьох є відчуття, що там був внутрішній мотив внутрішньої користі. От. А тут же ж Зеленського обирали чому? Тому що він же слуга народу. Так? І тут кажуть, так цей же ж теж він служить народу в прямому значенні. Найкритичніший час. Тобто ідея, якщо вже там закопатися в ідеологічні речі, хоча я розумію, наскільки вони умовні в нашій країні, але це ж якраз таки той, хто за ці 5 років може запам'ятатись як найбільший слуга народу, його знімають. Тобто ти йдеш проти своєї ідеології, своєї філософії, яку ти пропонував людям. Зрозуміло, там в різних формах, достатньо бутафорних формах. Але якщо розібрати на прості молекули, то це якраз служив народу в прямому значенні. Без жартів, гумору, там, фільмості і всякого такого. І його тут знімають. І в багатьох людей дисонанс. А для чого? Це ж якраз і є той ідеальний образ, про який ви продавали. І ви його знімаєте. І не пояснюєте, чому. І ось це, типу, зрозуміло, цей дисонанс, він десь буде Зеленського переслідувати свідомо в населення, підсвідомо в населення. Тобто це вже інші речі. От, але він зрозуміло, що залишиться. І навпаки, в Залужного, типу, буде недосказаність. Буде запит на його повну реалізацію. Тому що ми бачимо, що він, як там державний діяч, до кінця на цій посаді ще не розкрився. І є певний інтерес населення. Типу, о, а що ж там далі? Яка наступна сторінка цієї книги? Так, і ось це важливо розуміти, я думаю, що саме дорозкрити цей образ населенню буде цікаво, тому що звільнили з великими знаками запитання. І там ті чорні матеріали, які там вже в спину намагаються плювати, типу, вони не розкриваються. Вони навпаки кажуть, ага, значить, якщо ви б'єте, значить, там є щось гарне, типу, ми хочемо подивитися. Так, а все-таки, кому, давай так, я не буду питати, хто пише ці чорні матеріали, кому вигідно, щоб ці чорні матеріали проти Залужного з'являлися? Окей, на твоє таке хитре суботнє ранкове питання. Кому вигідно, той і пише ці замовні матеріали. Ну що, яке питання, така і відповідь, так? Однозначно. Ну добре, я буквально пару слів скажу, як західні медіа реагували на цю кадрову ротацію. Вчора і позавчора про це написали, ну, фактично всі великі західні видання. І я помітила такі два основні наративи. Перше, дуже багато місць, так би мовити, на сторінках було приділено персоні Олександра Сирського. І я мушу зазначити, була певна і негативна конотація, тобто згадувався і його військовий досвід, і його біографія, але разом з тим, от, наприклад, «Політико» вийшло з заголовком «Залужний пішов, м'ясник прийшов». Уявляєш собі, от буквально так, та? Ну, там вони далі в публікації пояснювали, що в Сирського досить така не дуже хороша репутація серед військових, що він не рахується з людськими втратами, що в нього прізвисько «М'ясник» і «Генерал Смерть». Це одна історія така, от, яка мені запам'яталася. Інша історія, дуже багато західних медіа ставили під сумнів, ставили під сумність політичну, так би мовити, незалежність Сирського і задавалися питанням, чи наважиться він, вже будучи головнокомандувачем, казати правду, хоч і неприємну правду Зеленському щодо війни, щодо ситуації на полі бою, і чи буде він за замовчуванням виконувати прямі вказівки Володимира Зеленського, чи все-таки буде діяти в першу чергу як військовий і відштовхуватися від потреб війська, а не від політичних запитів. От, власне, щодо останнього, що ти можеш сказати? Тому що, от, знаєш, існує таке припущення, що, мабуть, саме через те, що Залужний був політично не дуже зручним і, можливо, не все навіть і доповідав Зеленському або не до кінця виконував його вказівки, можливо, через це він і позбувся посади. От саме, власне, на цьому зараз наголошують і західні видання. А Сирському доведеться так само проявити свою незалежність. А чи зможе він? Я думаю, перше, це найголовніше, це з уроків менеджменту, що коли ми хочемо вирішити задачу чи завдання, в якому ми не розбираємося як керівник, в професійному значенні, так? Ну, керувати можна чим хочеш, правило, в принципі, однакові. Але коли треба вирішити якусь технічну задачу, в даному випадку військову задачу, і ти не розбираєшся, бо ти не професіонал, але як керівник ти залучаєш професіоналів, даєш їм цю можливість, ти можеш з ними не погоджуватись, ти можеш їм давати свої поради, але ж, якщо ми хочемо, щоб вони вирішили, ми беремо топових професіоналів і кидаємо в ось цей круговорот вирішення. От Залужний був якраз таким професіоналом незручним, часто незрозумілим, часто зі своєю думкою, зі своїм баченням, там, зі своїми якимись історіями.
Але він робив задачу, він її виконував. І він її вирішував в цілому для країни, і ми це бачимо. І те, що країна існує, те, що прапор майорить над нашою землею, це відповідь. От. І тому це якраз з точки зору менеджменту Залужний був правильне кадрове рішення. Щодо Сирського, я не готовий зараз там коментувати військову частину, я не військовий. Це і з професійної, і з моральної точки зору було б неправильно. Я скажу політичну частину про Зеленського. Він зараз каже, дивіться, якщо до цього країна... повністю мережева країна. Всі почали їй допомагати, воювати, волонтерити, боротися, протистояти. От, в тому числі навіть порядні мери на окупованих територіях. Да, от там мер Федоров, який зараз став губернатором, він протистояв, він не здав прапор, його взяли в полон, він повернувся з полону. Тобто і таких же ж багато. Так? І ми бачимо, що вся країна боролася. А лідера, в принципі, було два. Політичний лідер та військовий лідер. То зараз Зеленський, звільняючи Залужного, каже, дивіться, лідер буде один, але відповідальність за двох я беру на себе. Ага, ось так варто трактувати. Так. От він зараз каже, дивіться, все, типу, я не хочу, щоб... Розумієте, інколи бажання монополізувати відповідальність – це трошки інше, ніж бажання просто монополізувати владу. Залужний же не був про владу. Він виконував чисто те, що в нього по уставу. Він як головнокомандуючий, він не має там відношення до грошей. Да? Тому що грошима, поставками, логістикою, зброєю займається Міноборони. Він не мав там доступу до бюджету, наприклад, чи ще до якихось речей. Він мав доступ до виконання стратегій і тактик, які він вважав найбільш досконалими для захисту та повернення для захисту країни та повернення територій. І от те, що Берлінська написала, що часто його рішення коштували збереження сотень тисяч людських життів. Ось про що була ця людина на цій посаді. От. І це була відповідальність. Владу в нього можна забрати, але влада і відповідальність часто різні речі. Бо влада інколи буває безвідповідальною. І часто владні рішення бувають безвідповідальними по відношенню до тих людей, які нижче по цій вертикалі владні. Ось це може бути проблема. Але знову ж таки, ми не повинні зараз нагнітати проблеми в країні, типу там розділяти по це. Ми повинні з цим дивитися, дійсно тиснути на владу, де треба підказувати, як приймати ці рішення. Інколи в грубій формі, можливо, навіть це підказувати, якби в марафоні це не подобалось, і потім за це можуть викидати і блокувати надовго. Але тим не менше, я думаю, що це різні моделі управління, і в даному випадку забрали не владу, забрали відповідальність. Бо влада в Зеленського на цю посаду була. Він назначав сухопутку, він хотів собі назначав там керівників штабів, він, ну, все, що він хотів, назначав. В даному випадку він публічно каже, ні, я хочу за все це відповідати, це моя зона. Я лише на сам кінець додам, якщо ми вже про Олександра Сирського почали говорити, ми, звісно, в жодному разі там не можемо коментувати його якісь там військові здобутки чи прорахунки. Ми не військові, справді, це з військовими експертами. Але от що вже я помітила, звісно, новому головнокомандувачу буде досить складно комунікаційно, так би мовити, вирулювати, тому що багато хто звертає увагу на його дуже недосконалу українську мову, порівнюють з мовою Миколи Азарова. І, звісно, от тут якраз в порівнянні з Залужним йому буде складніше. От, хоча колонки, можливо, перекладуть його, якщо він захоче для економіста написати. Але, як показує практика, колонки для економіста краще не писати, бо за це можуть звільнити. Дякую дуже. Микола Давидюк, політолог. Ми говорили більше все-таки про політичну складову відставки Залужного і призначення Сирського на посаду головнокомандувача. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.